Друзі, на каналі Жемич, і сьогодні нас предостання гра цього Євро, другий півфінал Євро 2024 між Нідерландами та Англією. На бумагах, по логіці, по тому, що ми бачимо, Англія сильніша, але Англія показує невиразну гру. Тому у Нідерландів є шанс, тим більше вони не настільки слабші, як від англійців. Тому давайте до самого матчу. Перейдемо, подивимося, як зіграє Скусан Флект, і перевіримо, як зіграють мужички вечірком 22.00 по Києву. Let's go! Так, матч розпочинається, зі стартового свистка розводять м'яч нідерландці, і давайте поговоримо про самих Нідерландів, з ким вони грали в 1/4. В 1/4 вони грали з турками, турки забили їм першими, але нідерландці відігралися, камбекнули з рахунком 2-1. Турки, звісно, сперечалися, але нідерландці були сильнішими. Так, не взять. Рейнджерс, Мемфіс Депай, дає на Хаві Сімонс бій і Пікфорд на місці. Перша атака, несподівано перший удар, але Пікфорд на місці. Англійці з ким грали? Англійці по пенальті виграли в Швейцарії, рахунок був 1-1, забили перші швейцарці, Англія, як завжди, зрівнювала. Тому така от фіня, в 1/8. В 1/8 грали, Нідерланди грали з румунами, там 3-0 було, а англійці камбекали в Словаччини. Камбекали, при тому, що дуже сильно, тому що на 90 плюс 5 додані забив Білінгем, і потім в допах відразу забив Гаррі Кейн, і на цьому все закінчилось. В групі англійці зайняли перше місце. Вони були фаворитами явними, це по факту, але вони виграли одну гру і дві з них зіграли нічиї. В Нідерландів все було по-іншому. У них була група смерті, у них була Франція, у них була Австрія, у них була Польща. В Польщі вони виграли 3-2, якщо не помиляюся. Такий самий був рахунок. Далі з французами вони зіграли 0-0, і австрійцям вони програли 2-3. Якось так. Філ Фоден в атаці, 18-та хвилина, рахунок 0-0. Вчора був цікавий матч між іспанцями та французами, якщо ви дивилися мій даний ролик, якщо не дивилися, подивіться, бо тому що іскусний інтелект працює на 100%, він тупо працює так, як треба. Тільки іскусний інтелект сказав, що виграє Іспанія, і вона виграла вчора в моєму відео, але з яким рахунком, я не буду вам спойлерити, хто захочете, подивіться, рілі цікавий, непоганий матч. Подача на Хаві Сімонс, уви, не вистрибує, бо тому що там є Волкер. Волкер, кому 3-4 роки, я вже не на багато разів інформацію говорив, він бігає ще досі на топ-рівні. І він один з найбистріших гравців АПЛ. Ну дуже швидко бігає парнішка. Хоча йому 3-4 роки, він вже. Мати такий тонус в Manchester City, тримати його, це дуже сильно. Бо тому що вік уже все-таки дає про себе, може давай, дає про себе знати, але то таке Сака. Сака біжить по фланці, дає на Трент Арнольд, вибачаюся. Трент Арнольд біжить в соло, я думаю, він дасть пас на Гаррі Кейна. Він дає пас на Гаррі Кейна, але там Деврей це все блокує. Мемфіс. Гакпо. Гакпо, який тащить голландців до фіналу. До півфіналу дотащив, побачимо, що дотащить до фіналу. Фрімпонг. Дюмфріс все заруїнив. І тим самим обрізав себе, обрізав весь фланг, але голландці іначе особо не зловили контратаку, все під контролем. Під контролем голландців. Сака. Сака мандувати на Арнольда, він просто біжить вперед. Сака біжить вперед і б'є, йолки. Я не очікував цього. Вратар голландців відбиває все. Трент Арнольд буде на подачі. На подачі кутового. 37 хвилина, поки місце гра рівна. Гра рівна, що в одних, що в других були моменти. Голландці були на першій хвилині. В англійці ось зараз був непоганий удар від Саки. Хаві Сімонс мені дуже подобається, який грає в Голландії, непоганий гравець, топовий, показує свою гру, що не його не зря взяли на Євро, чесно. Кого, а Хаві Сімонса не зря взяли на Євро. Деклан Райс, Гаррі Кейн, як на мене, Англія одна, навірно, з самих сильніших команд на Євро. Но своєю грою воно показує, що є трошки проблеми, або просто тренер не підбирає неправильну тактику. Англія сильніша, ніж Франція. На бумагі, по гравцям, склад Англії сильніший, ніж Англії, на мою думку. Не дивлячись на те, що у Франції є Кіліан Мбаппе. Хаві Сімонс, це гол. Пікфорд тащить. Ну там був офсайд, наверное, ні? Ні, Пікфорд тащить, йолки, я аж за голову схопився. Аж шалію, подивіться на цей момент.
Як він тут не забив, я не знаю. Ну, Пікфорд, звісно, машина, да. Пікфорд дає п'єдесталу виход із ворот, я навіть цього не знав. Ще й золотий показується, нам взяло, що у нього золотий є. Золотий п'єдестал. Прикольно, тому що в Ultimate Team, як ми знаємо, золотого п'єдесталу в воротарів немає. Факту їх взагалі немає. Є тільки базові навики і все. Так, йдемо на перериві, щоб задумався. Після цього удара Хаві Сімонса я задумався. Так, дивіться, як на мене Англія повинна вже програвати 2-1. Повинна, но матч Куба на ділі рахунок 0-0. Якось так, походу будуть допи, але не факт. Пока місць моменти є, це дуже прикольно. Фул Фоден, ні, це Деклан Райс дає на Сака. Сака, який проводить не саме краще Євро, але пенальті забив. Якщо ми будемо зрівнювати на чемпіонаті світу, в якому він не забив, там англійці просто обкакались, не забили пенальті. Швейцарцями забили пенальті, всі англійці. Уве, я був завжди на Швейцарії, не буду цього скривати. Коли Аке промахнувся, не Аке, Аке зараз грає в матчі, коли Аканджі промахнувся, замінки. Замість Шоутона виходить Вінальдум, це центральні захисники, півзахисники точніше. Омолодження, посилення. Коли швейцарців не забив Аканджі, я одразу зрозумів, що англійці виграють. Уви. Англійці поки місяць, як то кажуть, на свої оболочки, на оболочки своїх гравців, на тому, що вони сильніші, опитніші, вони поки місяць вивозять. Давайте вам чисто, ми в них до голландців не було прям сильної команди. Прям сильної команди не були. Уви, всі ті команди, з якими вони грали, то не, є не рівень Англії. Це об'єктивно. А Нідерланди, так, да, це вже якийсь визов. Є тітька латіця, хто такий там бив так жорстко? Не знаю, це якийсь 19 номер, даже по... Деврей, якщо не помиляюся, бив, він побив захист. Так, да, це Деврей. Да. Що там було? Я зараз трошки... Ні, це не Деврей, це... То був 14 номер, Деврей 6 номер. А, ось це Рейнджерс був, Рейнджерс в ножницькому пробив, да. Виходить Ван Девен, ще одне підсилення центральної опорних півзахисників. Англія поки мовчить Білінгем. Білінгем проводить теж не саме краще Євро. Да, він забиває, але немає такого прям, то що він робить в реалі. Ну це, в принципі, в цьому є якесь пояснення. Ну він не може апріорі грати весь сезон. Загалом Мадрид, хорошо, і те саме видавати такі самі матчі на Євро за ту саму Англію, це очевидно. Тим більше, давайте будемо чесними, він до Нового року, до 2024-го повну сезону Білінгем грав топово, а після Нового року він вже грав таке собі, посередній, проводив посередні матчі, да, була топові, а була і ні. Піздав, да, це нормально. Ну, ти не можеш держати максимум, ти не можеш держати, ну, об'єктивно всю свою форму в кожному матчі, весь сезон. Та саме бачимо ми збірну Франції. Як на мене, збірна Франції вилетіла не за те, що вони там погано грали, а потрібна зміна тренера. Деврей вибиває м'ячик. Потрібна зміна тренера, свіжа кров. Бо тому що французи з таким составом, вони просто показали ніяку гру. І тут не новина в більшості тренерів. Да, гравці теж, там ти самий Кіліан Мбаппе нічого не создав. По факту, вчора гольовий момент до нього був, гольовий пас. Все? Це що він зробив за Саєру і забив пенальті? І забив пенальті полякам? Отак воно буває. Нічого, він надихне і буде тащити команду. Буде в нього нова команда, Кіліан Мбаппе вже Реал Мадрид. Тому буде цікаво, наступний сезон буде максимально цікавим. Так, закінчується Євро в нас. І будемо очікувати трансфер якийсь. Трансферні слухи будуть, після Євро по-любому будуть трансфери, переходи. Топ-клуби будуть посилюватись. А у нас 78 хвилина і ще досі 0-0. Сака біжить по флангу, а тут Аке. Гакпо. Хаві Сімонс. Як треба, мені кажеться, треба випускати Малена в атаку. Гакпо. На флаг. Там Аке. Є Аке. Аке можна подавати. Аке має подавати. Аке подає. Ну якось не вийшла в нього подача. 82 хвилина, походу допи. Походу допи, я був правий. Ну в другому таймі максимально. Не сильно виразно грала обидві команди. Мемфіс Депай дає на Аке, який дуже добре підключається. Мемфіс Депай там забігає. Ван Де Вен забігав. Хаві Сімонс, Фрімпонг. Коман, головний тренер.
Куман, головний тренер збірної Голландії, особо не робить ставку на фрімпонга Ванда в NBA, але там від Волкера м'яч ходить на кутовий. Основний ПСЖник, ще одна заміна, Малін виходить за фрімпонга, ну це читалося. Читалося, і замість Тріп'єра виходить Люк Шоу. Люк Шоу, який був на травмі, в минулому матчі проти Словакії, якщо не помиляюсь, він не грав. Можливо, він навіть і не зіграє на цьому Євро, побачимо. Хоча його брали з травмою, бо тому що він любимчик. Саундгейт та тренер збірної Англії. Хаві Сімонс, Голландія давить, Ван Девен. Я не здивуюся, якщо сьогодні буде такий самий футбол 22.00, такий з допами буде. Це буде класіка, як то кажуть. По-любому сьогодні не буде такого цікавого футболу, як і був вчора. Це 100%. Іспанія фаворити. Фаворити. Тут не дати не взять. Вона сміло грузить ставку на перемогу Іспанії, хоча б навіть моральну ставку, образну ставку. Білінгем б'є і тут вратар збірної Бельгії просто тащить, на останні секунди тащить. На останні секунди до довго времени, бо додало дві відіграти, не тащить, ще кутовий буде. Як воно так працює? Додало дві хвилини, вже п'ята хвилина, а він ще досі не свистить. Рефері, ти що, з збірної Англії? Все, свисток пішов і ми йдемо в допи. Да. Ну, в другому таймі все-таки, Бельгія була трошки, Нідерланди були трошки покраще, але опять-таки останній удар Білінгема, який міг вирішити матч, але, уви, на місці воротар голландців. В Голландії вже було три заміни, Англія поки не зробила одну. Цікаве рішення від англійців, на що вони розчитують, на що рішити їхній тренер. Ага, ще одна заміна, вийшла Гуехі, замість Гуехі вийшов Гоміс. Це заміна освіження, це центральний захисник, Гакпо б'є. Хороший дальний удар, але Пікфорд на місці, Пікфорд не спить. В Англії вже дві заміни було. І оба захисники. Цікаве рішення. На що ж, якщо вони посилюють захист, а не атаку, це що значить? Що? Англія грає на пенальті? Я орну, якщо буде тут пенальті, я орну. Атаку вони не посилюють. І замість Кейна є кого випустити, освіжити атаку. Замість Саки є кого, замість цього. Замість Філа Фодена є кого випустити. Но Саутгемптон, що в Real Life не випускає, що в Ultimate Team не випускає нікого в FC24. Це дико. Є Палмер, який провів непоганий сезон. Я його не являюся фанатом. Це, не знаю, він мені не сильно подобається, якщо чесно. Не дивлячись на те, який він. Він краще бомбардир АПЛ, якщо не помиляюсь. Сака, Філ Фоден, зараз походу буде гол. Білінгем, Харрікейн б'є, не буде гола. Тянули дуже довго, закінчується перші 15 хвилин. Тут же рефері може свистіти, Ван Дейк не вибиває, бо тому що прозвучав свисток рефері. Покамість, да, спуко, да. Походу сіре пінальті, ну покамість Англія на це розчитує, бо тому що суддя по тому, що вони випускають чисто захисників. Тупо випускає захисничків. Остання 15-та хвилинка, Галахер на полі був, не помиляю, я не пам'ятаю, що він був на полі. Походу, це ще одна заміна. О, тут замість Акеві вийшов Гейтруда. А Нідерланди, да, замість Трент Арнольда вийшов Галахер. Тепер Нідерланди посилюють атаку, а англійці навпаки підсилюють центр поля. Але Галахер це такий гравець, що, грубо говоря, коли Трент грав на атаку, Галахер буде грати більше на захист. Хоча Галахер там і там може зіграти, але це гравець такий більше на захист зациклений. Деклан Райс хотів піти вперед, але не вийшло знову. Деклан Райс забрав Білінгем надавати на Філа Фудена, надає, але це вже пізно. Штанга! Йопти, я думав пізно штанга, а я ж з голови опять скопився. Волки. Білінгем проходить, Білінгем активізувався на останніх 5 хвилин. Гекпо, нереальний шанс. Позвонили, я збився, так, і що там, ага. Штанга в Англії, сталося 3 хвилини. Поки місць, по факту, другий підтайм, Англія прорвала краще за цього моменту, але, сталося 2 хвилини, атакує збірна Голландії атакує, але Волки перехоплює, стоїться 1 хвилина, Сака не біжить в атаку, все. Все, любі друзі, пенальті. І все, як я говорив, допи, пенальті, це класіка Англії. Класіка англійців. Але, як ми бачимо, коли Португалія виграла першу серію пенальті, другу серію пенальті, вони програли. Зараз, якщо
по логіки, вони виграли швейцарці, англійці, значить вони програють зараз кому? Нідерландцям. І, якщо чесно, мені симпатизують більше Нідерланди, я при всій повагі до англійців. Ну що, давайте, нема часу. Немає часу за цим доповідати, ми дивимося за тим, хто бабити пінальті, Депай, Малену, Віналдум, Гакпо і Вермен. В Голландії, а в Англії Гаррі Кейн, Сака, Деклан Райс, Джуд Беллінгем і Філ Фоден. Ще одні гравці по шостому, якщо друг буде, то буде бити Вірджил Ван Дейк і Кайл Волкер. Ну що, летс гоу до пінальів. Перший б'є, як Мемфіс Депай, і він чітко б'є по центру, паніночка, красавчик. Гаррі Кейн буде в... Ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Ну, сильний удар був, базар вокзал. Гакпо промахується. Ну, камон, ну ти руїна, Гакпо. Сака забиває. Сака не промахується. Поки що. Так, Вейналдум, забивай. Диви, що робить Пікфорд. Йолки-поні, ну Пікфорд в порядку. От так тобі, да? Ну, все. GG. Якщо ти не забуваєш зараз, дяденька. Ну, опять-таки, забить мало Вейналдуму. Треба, щоб вратар вбивав. Це Гакпо, вибачаю, з Гакпо. Вейналдум вже бив. Гакпо забиває. Ну, треба відбивати. Якщо ти зараз не відбиваєш воротарі за Нідерландію, то, уви, в FC24 Англія виходить в фінал. Але це в FC24, не більше, не менше. Джуд Біллінгем. Все, Джуд Біллінгем виводить в фінал. Така от оця. По пінальтям англійці, звісно. Ну, пінальті треба бити. Ну, опять-таки, бити міть пінальті – це одне, а забити їх – це друге. Всі полетіли до Саутгейта, до цього фізручило. Вболівальники Англії вітаю, тому що це FC24. Тому особо не радійте. Побачимо, що буде вечором. До зустрічі. Зараз подивимося цей останній удар Джуда Біллінгема. Він чисто розвів вратаря з м'ячом. До нових зустрічей. Підписуємося на каналчик, ставимо лайкосики, коментосики, хто сьогодні виграє. Нідерланди чи англійці? І за кого ви вболіваєте мета?